Всім доброго дня. Сьогодні ми розберемо практики лунгта. Почнемо з того, що є кілька етапів лунгта. Перш за все, це налаштування. Налаштування робиться в положенні вершника. Ми кладемо ноги в положення вершника, коліна трішки зігнуті, в тонусі низ живота, руки складаємо нижче пупка. За налаштуванням ми беремо образ людини, яку ви колись бачили вживу чи десь в фільмі. Образ людини, яка має досить гарний і вищий, ніж у вас, рівень координації. Це може бути якийсь майстер Тайзи Цюань чи може бути самурай, якого ви коли-небудь бачили. Заплющивши очі або зосередивши погляд перед собою, ми візуалізуємо цю людину, цей образ, вірніше, і накладаємо якості цієї людини, якості, перш за все, нас цікавлять координаційні, на своє тіло, на себе. Далі ми приступаємо до самої практики. Основою практики лунгта є, безумовно, стан Махамудри, стан присутності. Дві основні стійки ніг – положення вершника, так як ми з вами стоїмо, це паралельно розміщені стопи, які направлені вперед, трішки зігнуті коліна. І положення воїна, коли одна права або ліва нога знаходиться спереду, але прошу звернути увагу, що стійка схожа на позу воїна Вірабхадру в йозі, лише стопи більше до середини розміщені. Відповідно, є на правий бік і на лівий бік. Потім ми ще розберемо переміщення, але спочатку давайте розберемось з рухами рук. Значить, в цілому рухи у нас будуть по трьом основним площинам. Перша площина – це площина землі. Вона паралельна землі, легко запам'ятати. Друга площина – це площина води. В даному випадку ви можете запам'ятати собі, площина води – це та вода, яка падає з неба, це дощ. Площина води, от вона отак розміщена. Це рухи в площині води, це рухи в площині землі. І третя площина – площина простору, бо десь це мусить все відбуватися, це простір. От у нас є площина простору. Відповідно, ми робимо основні рухи. Це будуть кола. Кола можуть складатись у вісімки. Наприклад, беремо площину землі. Так, права рука залишається в площині землі, ліва – в площині води. Або ліва залишається в площині води, а права може бути в площині простору. Коли ми рухаємось, ми беремо приблизно 6-9 кіл. Тобто от, рахуємо 1, 2, 3 і так до 9, так само відповідно в інший бік. Спочатку слід закріпити, такі, напрацювати стандартні шаблонні рухи у всіх площинах, щоб ваші руки могли рухатись вільно, незалежно одна від одної, бо потім ще можуть підключатися ноги і переміщення в просторі. Краще за все починати руками симетрично і в одній площині. Це дуже просто, наприклад, площина землі, симетричний рух, один бік, другий бік по 9 разів, так? Потім так само можете робити в площині води і в площині простору, так? Потім можна робити асиметрично, наприклад, всередину рухаються в площині простору руки, назовні рухаються в площині простору. Можна використовувати фантазію, імпровізацію і, наприклад, рухи зміщати на четверть. Таким чином, от зараз ви бачили, що рухи рухаються зміщені на половину, тобто на дві четверті, а ми можемо зміщувати їх на одну четверть, так? І будуть виходити рухи теж асиметричні, але трішечки із зміщенням. Ну, але це вже потім, спочатку робимо все симетрично, все дуже просто. І так, на першому етапі ми працюємо з усіма площинами, просто звикають руки до того, щоб вони переміщувалися в одній площині, наприклад, так, в різні боки.
Пізніше ми додаємо до цього, наприклад, різні дві площини. Права рука рухається в одній, ліва в іншій площині. Так? Далі ми додаємо вісімки, тобто ми доводимо до такої певної майстерності в простому і рухаємось від простого до складного. Вісімка складає, представляє собою два кола. Так? Два кола поєднані, і от рука робить вісімку. Там один бік, другий бік. Руки можуть бути, звичайно, починати знову з симетрії. Один бік, другий бік. Потім з асиметрії. Чи це буде в площині простору, так як я показую, чи це буде площина землі, чи це буде площина води. Тобто після кіл йдуть вісімки. Далі ми починаємо працювати з ногами, всі ті ж кола і ті ж площини, тільки це робиться ногою. Опорна нога трішки зігнута буде. І, наприклад, це буде у нас площина землі, це буде у нас площина води, і це буде у нас площина простору. Ногами не слід робити дуже високі, так десь приблизно на рівні коліна, а то й менше. Спочатку ми працюємо окремо руки, окремо ноги. Потім ми можемо з'єднувати, наприклад, додаємо різні площини, так? Після цього третій етап – це ми будемо переміщуватись. Переміщення в лунгта виконується таким чином. Щоб зрозуміти, як це робиться, можна використати образ так, ніби вас, ви опинились в темному приміщенні, там пропало світло десь, чи це стріха, чи це буде якийсь підвал, чи просто темне приміщення. І там є безліч предметів, якісь крісла, столи, ще якийсь предмет. І вам треба вийти до виходу, і під час цього вам нічого не видно, тому ви йдете так, щоб не перечепитись і не впасти. Для цього ваші рухи будуть, значить, коліна трішечки зігнуті, і ваші ноги йдуть так, ніби ви прощупуєте простір перед собою. Зверніть увагу на те, що коли ви рухаєтесь, то при русі не переносите вагу тіла на передню ногу, а спочатку нога спереду так ніби прощупує, а потім ви вже стаєте, якщо це безпечно. Відповідно, ми йдемо до того, щоб навчитись спонтанно рухатись. Тобто практика лунгта, вона передбачає спонтанні рухи. Ось, наприклад, я вам продемонструю спонтанні рухи, які я колись напрацював, так? А зараз я просто відпускаю своє тіло, і воно в мене рухається. Рухи робляться повільно, трішечки повільно, ніж, скажімо так, ви берете якісь предмети зі столу. От людина, їй треба якийсь предмет взяти, вона бере. А в лунгта робиться рух трішечки повільніше, ніж в звичайному житті. Це додає махамудри, усвідомленості і підвищує нашу координацію. Будуть запитання, звертайтесь. В наступних уроках ми розглянемо уже з практичної точки зору. Будемо разом тренуватись. Тому запрошую всіх до тренування.